Загалом же можемо говорити про те, що обмеження електрики можуть тривати до серпня, а то й вересня. Далі, ймовірно, ситуація покращиться. Так вважає, принаймні, нині радник прем'єр-міністра України та член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко. Теперішні відключення могли б розпочатися пізніше, якби не холодна погода. І через це в енергосистемі створився дефіцит. І це враховуючи те, що ми доволі активно імпортуємо електроенергію. До кінця серпня атомна генерація виходитиме із активної фази ремонтів. А в енергосистемі ще буде присутня велика кількість сонячної генерації. Знизиться також і навантаження на енергосистему за рахунок теплої, але вже не спекотної погоди, також нині додав Бойко.